3,5 дні в одиночній камері. Харчували, ввічливо спілкувалися, задавали провокаційні питання, на що отримали провокаційні відповіді. Застосування зброї, ті ПМ, які в нас були проти батальйону спецназу, повірте, що нас би там на м'ясо перетворили. Я сподіваюся, що як батальйон, як бойова єдиниця буде відновлена. Ми зверталися до керівництва Збройних сил з проханням. Одне з прохань було відновити батальйон на базі іншого любого підрозділу або нашого у складі Збройних сил України.